Далі, ще важливо є така, як санітарна чистка пагонів. Коли у вас ряд має ширину там, плодоносяща стіна 40-50 см, на ньому виростає 100 пагонів, на врожай можете не розраховувати. Вам треба лишити від 15 до 20 пагонів, якщо це ремонтанти. І 8-10, сказав Денис, 8-9-10 пагонів, якщо це літні сорти. Все інше ви маєте знищити. Далі, що важливо, потрібно для того, щоб провітрювалися ряди, щоб не залишалося повітря, не розвивалися грибкові чи саме сірий гниль, вам треба убрати листя висоти 40 см. Все рівно там лазерал не виросте, лазерал виростає від півметра і далі. Якщо він навіть там виросте, то ягода впаде на землю і роса, і її там гаплик. Тобто ви маєте все те листя, яке утворилося до висоти 40 см, зрізати, не обірвати ні в якому разі, залишити кусочок черешка, секатором зрізати. Якщо ви будете відривати листя і вирувати гнізда, де черешок росте, то туди зразу попадає бактерія і зразу маєте проблему. Тобто це санітарна чистка. Коли це потрібно робити, коли пагін виростає сантиметрів 40, ви можете зрізати два листочка нижніх, три, до 10 см. Він підріз ще 20, ви зрізали ще два листочка. Підріз метр, обираєте на 42 см. Це вам зразу 80% хвороб зменшує в майбутньому. Плантація провітрюється, дощ пішов чи роса, раз за годину-дві вітер просушив. У гриб розвивається тільки в тому місці, де є волога, де є захист від сонця, тінь і тепло. Це середа для розвитку гриба, всіх хвороб. Захист від шкідників вже говорили. Коли пагін відростає сантиметрів 20-30 молодий, чи це ремонтантні, чи це літні сорта, обов'язково проводити профілактичну обробку, яку повторюють там через 7-10 днів. Це може бути звичайний конфідор, медакоприт, який працює в рослинній системі, там 21 день, те саме, що картопи обробляєте. Це може бути маспілан каліпсо. Я працюю маспілан каліпсо в основному. Це два препарати, які можна кропити по цвіту, по бджолі. Ну, стараюся не кропити, кропимо ввечері, але по цвіту. На другий день бджола прилітає, препарат вже розслався, вже не шкодить бджолі. Це два препарати, які мінімально шкодять бджолі. У мене батько пасіка 50 літрів. Я вже працюю там цим препаратом, напевно, років 15. Проблем не було, щоб батько прийшов, сказав, що ти не робив. Вот нужно, вот есть система кормления, вот есть система захиста рослин. Я говорю, Женя, надо применять то, что люди применяют у себя на практике. Человек говорит, это все каменный век, это все отстой. Есть опыт Америки, есть опыт Сербии. Это совершенно новое. Ну и итог. Август месяц, вернее, сентябрь месяц прошлого года мы начинаем сравнивать, где же... Там, где по модным американским технологиям якобы кормилось поле, разница была в урожае в три раза.